Юрій Глеба – український культурний діяч, заслужений працівник культури. Народився у робітничій родині 14 липня 1960 року у селі Довге Іршавського району. Жагу до мистецтва чоловік відчув ще в дитинстві. У нас багатодітна сім'я, в нашій сім'ї семеро. І я наймолодший, сьомий. Частина пішла в медицину, а частина в музику і культуру. Тому так з дитинства був потяг до сцени. Я приймав участь в піонерському, жовтеняцькому, комсомольському хорі. Вів дуже багато вечорів, які проводилися в школі. Організовував сам деякі з них. Пан Юрій мріяв стати актором. Я спробував поступити на актора до Карпенка Карого в Київ. Не пройшло, бо тоді був великий бум. Але потім я все-таки не відмовився від свого напрямку. Я поступив в Рівне, в Рівненський інститут культури і закінчив у 81-му році. Спеціалізація організатор-методист. Це тоді спеціально відкрили такий напрямок. Організатор-методист культурно-освітньої роботи, де готували керівників сфери культури. Закінчив навчання Юрій Глеба із червоним дипломом. Одразу після цього отримав роботу викладача у Хуському училищі культури. Там пропрацював рік, а потім пішов на військову службу. Після того я повернувся знову в училище культури, а повернувся і залишився в селі у себе, в Довгому, на комсомольській роботі, оскільки батьки вже були пристарілі, і треба було їм надати належну увагу і опіку. А вже у 1985 році він став очільником відділу культури Іршавської райдержадміністрації. Мені було тоді 25 років. Я був наймолодший начальник відділу культури такого рангу у Україні. Це однозначно. Про ті часи культурний діяч згадує із гордістю. 33 хорові колективи. Уявіть собі. 9 ансамблів пісні і танцю. В кожній школі хорові колективи, активна участь і так далі. Щорічно ми організовували спільно з освітянами і проводили огляди художньої самодіяльності в школах. Це життя творче буяло. Лише одного разу у житті пан Юрій засумнівався у своєму виборі і думав про те, щоб завершити свою культурну діяльність. Було, а вже трохи згодом, коли почалися вплутувати в наше життя політичні процеси. Коли почалися політичні процеси, і куди просто людей, починали переслідувати за іншу політичну позицію або інше бачення, або приналежність до іншої політичної сили. Тому потім згодом був момент, коли я, хотів вже поїхати на заробітки Петербург, Ленінград. Але тоді надійшла пропозиція про те, щоб очолити обласне управління культури. На цій посаді чоловік пропрацював 10 років. Значно більші обсяги, більші масштаби, велике коло знайомств. Це така колосальна палітра самовідданих, високопрофесійних людей, знаючих свою справу, вболіваючих за свої колективи, люблячих нашу землю, що аж коли починаєш згадувати, то аж, чесно кажучи, сльози навертаються. І як інколи держава недбало відноситься до цих людей. Знову ж таки, через роки пан Юрій з певних причин прийняв рішення піти з цієї посади. Пішов працювати викладачем у Академію мистецтв, де ректором Небесник Іван Іванович. Рік пропрацював і потім на конкурсній основі був обраний директором Мукачевського драматичного театру. І це вже пройшло 5 років.
Робота у театрі дуже нелегка, але насичена, цікава і точно не схожа ні на що. Я сам приймав і ще приймаю участь у колективі народному. І не цураюся того, що десь потрібно і потанцювати у Каріці Закарпатській, і з Коломийку, і заспівати, і поїхати з колективом, відчути, чим живе колектив, як люди різних професій об'єднуються. Ну, любов до пісні, до традиції і так далі. Чоловік каже, завжди буде любити культуру і щиро переживати за її майбутнє.